Ми – це те, що ми їмо. Архаїчна народна мудрість не втрачає актуальності і сьогодні. Тепер здорова та смачна їжа – це необхідність та потреба суспільного життя. Смачно та здорово – це і критерії, які штовхають нові тенденції в туристичній сфері. За гастрономією розробляються туристичні маршрути, а смачна їжа – це один із основних магнітів, які приваблюють туристів. В авангарді смачної та без сумніву цікавої кухні в місті Хуст є готельно-розважальний комплекс V&P. Нещодавно тут був проведений тематичний кулінарний майстер-клас. Ми пригласили Дмитрія Руденка, відомого шеф-повара, який працює і розвиває не тільки українську, закарпатську, а навіть європейську кулінарію. Ціль даних майстер-класів, які у нас пройшли на протяжении 3 днів, це розробити концептуальні майстер-класи, які ми будемо доповняти к нашим екскурсіям для наших туристів. Серед особливостей кулінарії, яка подобається туристам і не тільки, є автентичні страви, а головне – це інгредієнти, які вирощуються в нашому краї і, зокрема, на Хущині. Про це наголошував і шеф-кухар під час майстер-класу. Не тільки спробувати, але ще приготувати разом з кухарями, які день-день працюють з цими продуктами. Насправді продукти дуже-дуже гарні. Спробувати приготувати смачну та корисну страву своїми руками – це ще одна можливість познайомитись з культурою та традиціями місцевого народу. А ще це хороший досвід та незабутні емоції. Нам надзвичайно приємно, що нас запросили протестувати нову таку родзинку Хущини. Дуже приємно, що ми сьогодні занурились в нашу закарпатську кухню в такому сучасному форматі. Салати також із наших екопродуктів. Ми насправді, якщо ми дивимося на Закарпаття, так як тут поєднується вся мультикультурність загалом народів багатьох етносів і знову-таки традицій, то це і гастрономія, вона є максимально такою різноманітною. Насправді це був такий мій перший досвід. Я ніколи не була на майстер-класах, давно хотіла попробувати, і це сьогодні взагалі було такою приємною несподіванкою. Сьогодні ми готували салат, ми готували класну таку помазанку з сиром, таким локальним, мені казали, що обов'язково його треба спробувати, разом з паприкою, з грибами. Як зауважила власниця готельно-розважального комплексу V&P Марина Лунченко, сьогодні гастрономія – це нове дихання у розвитку місцевого туризму. А також завдяки цьому зберігаються автентика і традиції приготування надзвичайно смачних закарпатських страв.